Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця. Не знаєш, як приховати шило у мішку? Усе заперечуй. От, наприклад, усі слідаки з Белінгкетом включно кажуть, що українська розвідка провела унікальну спецоперацію «Авеню». Розвідники кажуть, що затримання русських терористів планувалось і зірвалось після доповіді на Банковій. А ти до останнього повторюй – брехня, брехня. І так вони склепали свій власний багатошаровий «Вагнергейт». Це була і операція під назвою «Борба». Операція, впевнений, що від товариша Пєті. Ну, ви розумієте, що це просто авантюрист і аферист. Або от упіймали тебе журналісти, як ти на гелікоптерах ДСНС за пивом і бутербродами на день народження Верховного Єрмака України. Туди-сюди з Гути і на Київ літав. Так заперечуй. А потім циганочка з виходом. Чи був я в сеньорі? Да. Чи я відзначав з день народження Єрмака, чи що я там, чи з циганами, Єрмак? Та Єрмак зі мною був. Коли я прилетів вночі, да? Я, ну, було темно вже, я циган не викликав, ведмедів не викликав, але, вибачте, і вас також. Або коли твій дружбан, Женечка з Укрексімбанку, бикує і ламає камери журналістів. Володь, вируби його, будь ласка, що він ходить тут? До останнього тараториш. Не було такого. А вже як відеодокази відновили, то що тоді робити? Правильно, демонстративно Женечку прибереш з очей, а потім техцем на роботу повернеш. Ну або скоїв твій нардеп, твій друг, твій слуга п'яне ДТП. Так нічого страшного, переживуть. Я вважаю, нічого тут страшного немає, це ДТП. Тим не менш, я так розумію, що повинна бути експертиза, а потім вже результат. Є відео, я так розумію, частково відео говорить про те, що його за кермом не було. А потім бабах! І найпопулярніший в ютубах відосик з твоїм Трухіним. І не від Квартал Продакшн, а з камери патрульного. І от тепер закільцована брехня пов'язала міцними вузами і твого міністра МВС, і твого посіпаку з ДБР, і твою прокуроршу, і тебе самого. Того самого, що обіцяв нові, чесні обличчя довкола. Я вам відповідаю, я вам нічого не должен.